Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. 22 серпня Католицька Церква відзначає в літургії спомин Пресвятої Діви Марії Цариці. Цей титул є одним із популярних титулів Діви Марії в Католицькій Церкві. З історії знаємо монархів, які присвячували свої володіння Діві Марії і титулували її королевою. Наприклад, в 11 столітті король Стефан І з династії Арпадів, перший король Угорщини, присвячує своє королівство Богородиці. Під час засідання парламенту Королівства Португалії, яке має місце з 28 грудня 1645 року по 16 березня 1646 року, король Йоанн IV, відновитель, якщо не помиляюсь, офіційно оголосив Пресвяту Діву Марію непорочно зачату покровителькою Португалії і підлеглих її земель. Почавши від цієї дати, португальські королі не одягають корону, а під час урочистих церемоній корона лежить на подушці з боку, з правого боку короля. І таким чином португальські монархи виражають цілковиту довіру, повірення королівства володарюванню Діви Марії. Подібний акт вчинив король Речі Посполитої Ян Казимір, присвятив землі свого королівства Пресвятій Богородиці. Сталося це 1 квітня 1656 року в Катедральному соборі Львова. Король, стоячи навколішки перед іконою Діви Марії Ласкавої, сказав: «Я, Ян Казимір, з ласки твого сина, короля королів, Господа мого, і з твоєї милості, король, падаю до ніг твоїх найсвятіших і обираю тебе сьогодні моєю і держав моїх покровителькою». Наскільки цей титул є біблійним? Чи титулування Діви Марії королевою не суперечить Святому Писанню, адже вона радше назвала себе слугинею? Подам декілька біблійних аргументів. Марія є королевою, царицею, бо є матір'ю царя. В давнину титул цариця належав не лише жінкам, які фактично звершували владу. В Старому Завіті маємо декілька таких прикладів. В Північному царстві, в Південному царстві в Юдеї це була Аталія, натомість в Північному царстві, тобто в Ізраїлі, це була Єзавель, і лише після смерті свого чоловіка Ахава. Окрім цього, окрім таких випадків, Біблія називає царицею також дружин правлячих монархів і, увага, матерів. Так, титул цариця стосується також матері царя. Наприклад, в першій книзі царів, 15 розділ, вірш 13, читаємо про Асу. Аса чинив те, що Господові було до вподоби, як предок його Давид. Він вигнав розпусників з краю і викинув усіх вбовванів, що поробили його предки. Навіть бабуню свою Мааху позбавив достоїнства великої пані за те, що вона зробила подобу Ашере, а запорубав її подобу і спалив у Кедрон долині. Ось бачимо такого ревного царя Асу, який бореться з ідолопоклонством, і навіть свою бабуню позбавив достоїнства великої пані, єврейською мовою Гебіра. Ну, власне, це і є титул володарки, яка була матір'ю царя, в цьому випадку навіть бабуся царя. В іншому тексті читаємо про царя Єгу, який нищить рід Ахава, і ось що можемо прочитати. «Наткнувсь Єгу на братів Ахазії, юдейського царя, і спитав, хто ви такі? Ті відповіли, ми брати Ахазії, і прибули розвідатись про здоров'я царських синів та синів цариці». О. А ось як поводиться цар Соломон у присутності своєї матері Версавії. О, це дуже важливий текст. Перша книга царів, другий розділ, вірш 19. Як же війшла Версавія до царя Соломона, щоб говорити з ним про Адонію, цар підвівся, вийшов їй назустріч, вклонився перед нею та й сів на своєму престолі. Поставлено престол і для царевої матері, і вона сіла з правого боку в нього. І тепер переходимо до Нового Завіту. Текст Нового Завіту виразно показує Марію як матір царя. В Євангелії Луки в першому розділі, який розповідає благовіщення Діви Марії, ми читаємо такі слова. «Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька». Престол значить трон. І що він буде на тому троні? «І він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». Євангелія від Луки, перший розділ, вірші 31-33.
Ну і звісно, в Новому Завіті не бракує текстів, які представляють Ісуса як царя. Ну, наприклад, коли мудреці приходять зі сходу на двір Ірода, спочатку в Єрусалим, запитують: «Де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися». Або Натанаїл, коли зазнав, що Ісус знає його, так досвідчив того, що Ісус його знає, що бачив його, що перш ніж той вийшов з-під тої смоківниці, так, вигукує: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Йоанна 1:49. Загалом Євангелія від Йоанна представляє Ісуса як царя і показує, що престолом цього царя є хрест, що Ісус царює з дерева хреста, що там він переміг все, там йому все було підкорене. І пам'ятаємо, що саме Йоанн показує Діву Марію, яка стоїть поруч, яка триває, яка якби подібно як Вецавія з боку Соломона. В Євангелії від Матея, 25 розділ, коли Ісус розповідає про останній суд, пам'ятаємо цей уривок: «Все, що ви зробили або не зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили або не зробили», то ми читаємо там, що син чоловічий, син людський сяде на троні своєї слави, буде як цар. Ну і врешті в Откровенні про Ісуса сказано: «І має на одежі і на бедрі своєму ім'я написане «Цар царів і володар володарів». 19:16. Думаю, що наш Господь не повівся би гірше по відношенню до своєї матері, ніж Соломон по відношенню до Вецавії. Думаю, що наш Господь значно краще би повівся. Так. Ну, але ж Марія є слугинею Господою, так? Вона каже: «Ось я слугиня Господня, ось я раба Господня». Саме так. І по цій причині бере участь в царюванні. Є слугинею Господньою, Господа, тобто слугинею царя, і тому є царицею. Подібно як Христос став слугою, применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, став подібним до людини, подобою явившися як людина, понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної, тому Бог його вивищив, дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно приклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Лише ті, хто бере участь в смиренні Христа, в його служінні, теж буде царювати. Дорогенькі, відкриємо книгу Откровення, 22 розділ, від вірша 3. «А престол Бога і Агнця там, і слуги його служитимуть йому». О, престол Бога і Агнця, Христа, так. І що будуть робити слуги? Будуть служити йому. «І побачать обличчя його і ім'я його на чолах їхніх. Ночі не буде більше, і не матимуть потреби в світлі світильника і світлі сонця, бо Господь Бог освітлює їх, і царюватимуть на віки вічні». Зверніть увагу, разом будуть царювати. Слуги будуть царювати. Неймовірно. Ну і тут торкаємося вже другої причини, по якій Діву Марію можна назвати царицею. Перша причина, бо вона є матір'ю царя, і тому їй прислуговує титул цариці, королеви. Натомість друга причина – Марія є царицею, бо досконало наслідує Христа, а він своїм учням обіцяв участь в царюванні, а вона є досконалою ученицею. В посланні до Римлян читаємо так: «Бо коли через переступ одного смерть царювала завдяки чинові цього одного, то тим більше ті, що одержують щедро ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного, через Ісуса Христа». В тому ж посланні читаємо далі: «А коли діти, то й спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із ним, щоб разом із ним прославитися». Ну і Откровення 3:17. «Переможному дам сісти зо мною при престолі моїм, як і я переміг і сів з отцем моїм на престолі його». Тобто, якщо віруючі будуть брати участь в царюванні Христа, то тим більше та, яка перша стала віруючою, перша віруюча Нового Завіту, Пресвята Богородиця Діва Марія, яка сказала: «Нехай мені станеться згідно твого слова». Думаю, що вона найперша бере участь в цьому царюванні Христа. Ну і наступний аргумент. Марія є царицею. Чому? Тому що є жінкою, одягненою в сонце, коронованою 12 зірками. Корона на її голові з 12 зірок. Стефанос значить корона. Стефанос, так.
звідси, власне, ім'я Стефан, значить корона, коронований. Ось що читаємо. І знамення велике було видно на небі, жінка одягнена в сонце і місяць під стопами її, а на голові її вінець із 12 зірок. І мавши в утробі кричить, мучившись від потух пологових та болю родження. Видно було і інше знамення на небі, як от великий дракон червоний, який мав 7 голів і 10 рогів, і на головах його 7 діадем, хвіст його зволік третину зірок із неба і поверх їх на землю. І дракон стоїть перед жінкою, яка має родити, щоб коли народить дитя її пожерте. І народила сина мужа, що має пасти всі народи жезлом залізним, і вознесено дитя її до Бога та престола його. Звісно, що в історії церкви ми можемо побачити еклезіальну інтерпретацію цього уривку. Ця еклезіальна інтерпретація бачить в цій жінці церкву, образ церкви, але також маріологічну. Ну, врешті тут написано, і народила сина мужа. Ну, то хто народив сина мужа, який буде пасти всі народи жезлом залізним і вознесений є до Бога, до його престолу, то хто то такий? Ну, як звати того сина мужа? Ну, здається, що його звати Ісус Христос. А як звати ту, яка народила Ісуса Христа? Ну, Діва Марія. Хочу сказати, що еклезіальна інтерпретація і маріологічна інтерпретація цього уривку, вони не виключаються, вони є комплементарними, вони не є суперечними, вони досконало доповнюють одна одну. Чому? Ну, тому що Марія є досконалим образом церкви. Бо що відбулося під час благовіщення? Прийшов ангел від Бога Гавриїл, благовістив добру новину, Марія приймає цю добру новину і в ній зачинається Христос силою Духа Святого. Що відбувається, коли в церкві проголошується Євангелія? Коли проголошується добра новина, що в Ісусі Христі є спасіння? Ну, той, хто слухає це, Дух Святий сходить на нього, той, хто слухає керигму, Дух Святий сходить на нього, і в ньому зачинається Христос, нове життя. Святий Беренгауш з Ферє, сподіваюся, що ви ніколи не чули ще про цього святого, святий Беренгауш з Ферє повчав так. Той, кого Діва Марія народила один раз в історії, церква народжує кожного дня. Ну, власне, супер, молодець Беренгауш. Далі. Перші от і церкви, ну не перші, не самі перші, але ранню церкву навожу тепер. Святий Єфрем Сирійський помирає 373 року. Каже до Діви Марії, «Діво, шанована цариця і пані, святий Григорій з Наз'янзу, матір царя усього світу, святий Епіфаній, єпископ Константинополя, в листі до папи Гормідаса, пише про потребу молитися за єдність церкви. Увага! Завдяки святій єдиносушній трійці і заступництво пані нашої святої і славної Діви Богородиці Марії. Слухайте, то є перше тисячоліття, ну. Святий Петро Хризолог, святий Ільдефонс Столедо називають Діву Марію пані, доміна, тобто титул королеви, матері короля. Святий Герман з Константинополя називає Діву Марію цариця всіх мешканців землі, а святий Іван Дамаскін цариця людського роду. Звісно, ще раз, добре правильно розуміти цей титул. Так? Тобто Марія не є царицею в такому значенні, що вона, як сказати, нічого не робить і узурпує собі владу, трон, відсуває Господа Ісуса Христа в бік. Но в жодному випадку католицька церква так не навчає і ніколи не навчала. Більше того, в адхортації Маріаліс Культус папа Павло VI навчає, щоб уникати такого представлення Марії і такого культу, яка би приносила якесь сум'яття, вносила якісь би двозначності або натякала би на те, що Діва Марія може бути якоюсь там четвертою особою Божою. Боже збав. Ну ні, в жодному випадку католицька церква так ніколи не навчала. Більше того, католицька церква відрізняє культус дулія і культус латріє. Культус латріє, який належить виключно Господу Богу. І ми можемо цей вираз перекласти як прослава, або, не знаю, ну, культ божественний, назвемо так, він пов'язаний з приносенням жертв, і культус дулія, тобто вшанування, ну, власне, шануємо святих, шануємо Діву Марію. Коли ми молимося за посередництвом чи за заступництвом, то ми таким чином декларуємо єдність земної церкви, яка ще в паломництві, яка ще бореться, воює, еклезія мілітанс, воююча церква, і церкви небесної, які вже прийшли до мети. При цій нагоді заохочую подивитися про відео про культ
про пошану святих в католицькій церкві. Посилання на це відео дам в описі. Також час від часу ми можемо почути, ми католики, з боку братів-протестантів, яких я сердечно вітаю, посилання на такі тексти, зараз я їх знайду, це Єремія 7:18, 44:17-19:25. Це тексти, які розповідають про Царицю Небесну, але не Діву Марію. Ну, зараз, може, прочитаю 7:18, Єремія. Так, відкрию цей текст. Ось. Так. Діти збирають дрова, а батьки запалюють вогонь. Жінки ж місять тісто, щоб напекти медяників небесній цариці та возлити ливні жертви чужим богам, щоб мене ображати. Ну і, власне, інколи цей закид є, що ось ви Марію називаєте цариця небесна, але то ж ідолопоклонство. Ну, слухайте. Звісно, що ми не ідентифікуємо Діву Марію з цією царицею небесною, яка є в книзі Єремії, бо це мова про Ашеру, Аштарту, перське Іштар чи Вавилонське, то є зірка, то є астральні культи, люди поклонялися зорям, місяцю і сонцю і так далі, якимось силам природи, але це не те саме, що вшанувати живу особу. Ясна річ, що ми засуджуємо ідолопоклонство. Більше того, якщо не помиляюся, десь там в 5 столітті був такий нездоровий культ Діви Марії, що на її честь приносилася навіть жертви, так. І церква засуджувала такі практики, абсолютно засуджувала. Про то згадується, здається, власне, святий Епіфаній Саламіни, здається, але можу помилитися. Друзі, дякую, що дотривали до кінця. Можливо, ви хотіли би задати якісь запитання до цієї катехези. Можете це зробити в коментарях під відео. Спробую відповісти. Звісно, теж заохочую дотримуватися правил і дискутувати не на основі особистостей, нікого там не обзивати. Тільки аргументи, будь ласка, аргументи, біблійні аргументи. Я біблійні аргументи подав. Якщо би ви хотіли змінити мою думку, то ви мусите переконати мене, що ці тексти потрібно розуміти не так, як я їх розумію. Дякую за увагу, дякую за ваші пожертви, які я використовую задля перемоги. Хто бажає долучитися, то є така можливість в описі. До зустрічі!